Анкотара Шевченко це видатні фігури. Також лися Україна. Костенко Ліна вчимо літературу України. Дорогі дев'ятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова і я керую промоцією читання в Українському інституті книги. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про читання. Тема нашого уроку література рідного краю. Оскільки всі ми знаходимося в різних куточках України, то давайте поговоримо про читання загалом. Коли ми бачимо подібну ілюстрацію сьорфера, який підкорює стихію на дошці, якого накриває хвиля, то ми розуміємо, наскільки він захоплений процесом, наскільки він перебуває в синергії в співпраці, в співтворенні зі стихією. Вони з нею разом. Так і ми можемо відчути себе, коли читаємо. Зокрема, сьогодні, в 21 столітті, книжки це неодмінний атрибут будь-якого інстаграму чи блогу. Як мінімум, це об'єкт, який з'являється в кадрі. Як максимум, це об'єкт, який з'являється у наших життях, є певний такий стереотип про те, що читають лише. Ботани, але сьогодні ми говоримо про те, що знання це не сором. Знання це те, чого прагнуть, знання це те, за що платять. Читати для нас це те саме, що бути культурним. Читати це те саме, що бути ерудованою, освіченою людиною. Це в жодному разі не соромно. Я хочу запропонувати вам розглянути п'ять причин. Чому потрібно читати, чому варто читати, чому хочеться читати. У вас, у мене, у Ростислава Семківа, автора Як читати класиків, ці п'ять причин будуть інакшими. У кожного своїми. Тому після уроку я раджу сісти і записати свої п'ять причин читання. Ви можете наслідувати Ростислава Семківа, а можете ні. Але сьогодні ми розглянемо саме його п'ять причин. Перша причина. Це відпочивати елегантно. Разом з книжкою ми можемо безкінечно подорожувати і багатоманітно. Ми можемо бувати на Марсі, ми можемо побувати на безлюдному острові чи в сусідньому містечку, де відбувається щось таємниче і містичне. Ми можемо належати до клубу обраних читаючи. Є такі види відпочинку, як гра в гольф, наприклад. Або є ті, кому недостатньо пити каву з пакетика три в одному, вони люблять різні сорти, кави і тямлять в тому, як вони заварюються, вони розуміються на цих кавових хвилях. Ті, хто відпочивають в гольф-клубі, розуміють, як між собою взаємодіють кулька, клюшка, лунка, зелені галявини, вони є якимось обраними. Вони обрані до певного клубу тих, хто розуміє. Цю форму задоволення, цей вид дозвілля. Так само, як і ті, хто розуміється на каві, вони спілкуються своєю мовою в своєму колі, і теж належать до якихось обраних кавоманів. Так само і люди, які читають книжки, теж обрані: ті, хто належать до певного кола, кола, хто розуміє і сприймає для себе читання як певну радість читання як вид відпочинку. Коли можна відпочивати. І отримувати від цього задоволення, коли можна влаштовувати безкінечну кількість подорожей. Адже якщо ресурс для того, аби поїхати кудись за кордон на курорт обмежений, то книжкові сюжети можуть нас провадити різними світами безкінечно довго. Друга причина читати це соціальний імідж. Книжка Залишається знаком мудрості. Вона залишається символом мудрості. Якщо в тебе вдома є поличка з книжками, це означає, що ти ерудована людина, ти мудра людина, ти ж читаєш книжки. Книжка є цінністю, матеріальною цінністю, коли є традиція, наприклад, coffee table book, тобто книжок, які просто лежать на столику, і коли до вас приходять гості, вони звертають увагу, що. угу, Отже, ви читаєте цю новинку, або цю класику, або цю надзвичайно красиву книжку. Це теж свідчить про вас як про людину. Книжка може бути прагненням до краси. Коли ми збираємо, колекціонуємо гарні обкладинки, гарні коїнці на книжковій полиці, вони складаються в якийсь свій узор, в якусь свою палітру, картинку, коли книжка стає елементом декору нашої квартири. Насправді. Двоє європейських інтелектуалів, Жан-Клод Кар'єр і Умберто Еко, колись між собою спілкувались і з'ясовували, чи можна позбутись книжок, чи може електронна книжка перемогти паперову, і яку роль грають ті книжки, які просто пасивно стоять на наших полицях. Так от виявляється, що навіть та книжка. Яку ви не прочитали, але яка стояла у вас на полиці, яку ви час від часу виймали, коли витирали пилюку, просто брали погортати, відкривали кілька розділів і ставили на полицю назад. Навіть вона впливає на вас і на формування вас як особистості. Ще одна ознака соціального іміджу книжки це авторитет друкованого слова. Не одне десятиліття президенти різних країн. Присягають на вірність держави і присягаються на чому? Звісно, на пам'ятці друкованій. В Україні йдеться про Пересопницьке Євангеліє, найдавнішій пам'ятці друкованого українського слова. Цивілізація вимірюється книжками. Ми мислимо про себе як про націю через книжки. Зокрема, відлік нової української літератури ми починаємо саме з книжки. З видання Енеїди Котляревського з надрукованого тексту. Ще один аргумент, чому цивілізація вимірюється книжками, ми знаємо про величну бібліотеку Ярослава Мудрого, яка зібрала неймовірну кількість книжок, але, на жаль, або згоріла, або залишається десь під земеллях. Сьогодні однією з найбільших Бібліотек світу є бібліотека в американському конгресі, а однією з найстаріших бібліотека в Ватикані. Її почали формувати в IV столітті. Тобто, весь цей час вона наповнювалась сувоями рукописами пам'ятками. Звісно, якісь час від часу знищувались, якісь необхідно було розширити. Лише папа римський може винести. Пам'ятку чи книжку з цієї бібліотеки. Решта можуть з нею ознайомлюватись лише на місці, але там рівень безпеки надзвичайно високий. Третя причина для того, щоб читати, це психологічна рівновага. Ми час від часу перебуваємо в стресах або напрузі, коли нам потрібно скидати зайву енергію. Саме тому світ врятують мистецтво як література, кіно. Візуальне мистецтво, музика, так і Варкрафт для того, аби ми могли позбутись цих негативних емоцій і не трощити посуд в реальності, а зробити це в комп'ютерній грі, наприклад. Література може бути таким собі психологічним тренінгом, психологічною допомогою. Коли потрібно позбутися зайвої енергії, ви вирушаєте у світ трилера, детектива чи якийсь фантастичний світ. І ви переживаєте всі емоції цього головного героя або головних героїв, побачивши щось страшне, небезпечне, жахливе. І оце переживання в книжці стає сильнішим, ніж ваше у реальному житті. Також книжки нагадують про те, що ми не самотні. Є інші люди, є інші герої, яких такі ж соціальні. Родинні, емоційні, психологічні побутові проблеми як у нас. Іноді краще побачити, як погано або як добре героїві в книжці, ніж переживати це самому. Або побачити, який варіант, яка альтернатива існує ще. Отримати певний життєвий досвід через книжку. Четверта причина: читання виховує смак. Смак естетичний. Так. Можна дивитись фільми, але давайте пам'ятати, що кіно уже кимось зрежисоване, уже кимось змонтоване. Костюми обрані і грим нанесено. В книжці ми самі для себе і режисери, і оператори. Ми самі формуємо цей світ і поміщаємо героїв з їхніми особливостями зовнішності, їхніми дивацтвами той світ, який нам подобається, або який ми хотіли би, могли б собі уявити. Ми дивимось кіно, режисерами якого самі є. Це надзвичайний досвід. Так, він складніший, ніж перегляд готового продукту, але він цікавіший, адже він формує те, як ми бачимо світ. Він розвиває нашу уяву, і це доведено вченими. А ще він розвиває нашу мову. Адже ми пізнаємо для себе нові слова. Нові реалії, нові терміни. Важливим є ритуал читання. На екрані ви бачите один із мотиваційних плакатів про те, як батько і син сидять в парку і читають книжки, кожен свою. Ритуал родинного читання, ритуал одночасного читання може бути дуже доброю звичкою, як проводити час разом. Не сидіти в гаджетах, а, наприклад, читати і потім обговорювати те, що ви прочитали, як альтернатива дозвіллю, як форма відпочинку. П'ята причина читати це шлях до самовдосконалення. Ми здобуваємо новий досвід і стаємо ще трішечки кращими, трішечки досвідченішими, трішки ерудованішими, трішки відкритішими до світу. Адже читання відкриває перед нами величезну кількість можливостей. Ми можемо дізнатись більше про інші планети чи інші континенти, побувати вдома в якоїсь людини, або пірнути в її свідомість та підсвідомість, зрозуміти, що в неї всередині. Ми можемо знайти нових друзів, ми можемо знайти книжки, які створені спеціально для нас. Книжечки надають крила, каже нам герой мемів Кітен Жир – і він має рацію. Адже ми можемо полетіти будь-куди, головне обрати свою книжку і свій шлях. Однак є кілька але, про них теж варто пам'ятати: ми читаємо повільніше, ніж нам би хотілося. Нас відволікають якісь інші справи. Наш темп недостатньо швидкий, а в світі так багато книжок, які хотілось би для себе відкрити, тому... Ми читаємо насправді мало всього ми ніколи не прочитаємо. Потрібно щоразу робити вибір. Іноді ми не дочитуємо, будьмо відверті. Іноді ми відкладаємо книжки. Часом навіть забуваємо, про що ми прочитали. Це теж природньо. Але варто вести із читацький щоденник, варто фіксувати собі, що ж ми прочитали, аби не забувати. І варто бути обережними, адже читання. Може захопити свій полон. Це буде природньо і це не буде соромно, адже однозначно в цьому світі існують тексти, написані спеціально для нас, коли ми розуміємо, що цей герой це ми. Або ці обставини ідеальні для того, аби саме ми її проживали. Важливо просто знайти ці тексти, які допоможуть вирватися із своєї реальності і потрапити в іншу, інакшу, альтернативну. Але так багато справ у світі ми постійно заклопотані чимось іншим. Однак завжди можна знайти час для читання: читати в транспорті або в черзі, чи виділяти цей час перед сном або знаходити обов'язкову ритуал, пригадуєте це слово, годину на вихідних, коли ми сидимо і читаємо. Важливо, аби ця ваша звичка була регулярною, і ви помітите. Як книжки вас поглинають і як кількість прочитаних стає дедалі більшою? Якщо перед сном, наприклад, щодня ви читатимете по 5 сторінок, то за 365 днів ви прочитаєте десь 1825 сторінок, майже 2000. Майже 2000 сторінок це 6-7 таких грубих книжок або більше десятка тоненьких. Тобто можна, не шукаючи причин, чому я не читаю, випрацювати звичку перед сном і прочитати десяток книжок за рік, п'ять сторінок перед сном. Це ж проста читацька математика. Який план дій має бути? Для того, аби це було ефективним, варто мати список книжок, аби розуміти, що, за чим і чому ви хочете прочитати. Наприклад, ви собі влаштовуєте челендж червоних книжок або книжок, в яких. В назві яких є місто, або книжок, героїні яких жінки, або текст про космос, той чи інший період, обирати можна будь-як і встановлювати цей свій список, що вам потрібно, що вам цікаво, чого хочеться і що варто прочитати для свого професійного особистісного зростання. Для деяких книжок потрібна особлива атмосфера, тобто є місця, де краще їх. Не читати, або час, коли краще їх не відкривати. Ну, наприклад, антиутопії перед сном не дадуть вам заснути. Вірогідно, мені, принаймні, не дають, можливо, вам дадуть. Або для того, щоб отримати насолоду від книги про природу, краще читати її на вулиці, під спів пташок. Для кожного це щось своє та індивідуальне. Можливо, вам. Як і пані Анастасії, під час читання потрібен інструмент, олівець, олівець, яким можна підкреслити важливу думку, поставити питання, обвести невідоме слово чи термін, дописати щось, що ви думаєте, аби дискутувати з автором, аби вести діалог з персонажами, аби ставити питання чи виписувати якісь цікаві думки. Чому це важливо? Адже ось тут і зараз ви знайшли час, ви приділили його цьому тексту. Поспілкуйтесь з ним, побудьте в ньому, знайдіть для себе щось в ньому. А потім, я дуже вам раджу, зафіксуйте це. Адже пригадуйте, у нас був слайд, де ми говорили про те, що ми, на жаль, забуваємо. Аби не забувати, заведіть собі ну, там, якийсь читацький щоденник. Це можуть бути нотатки в телефоні чи на планшеті. Це може бути блокнотик, де ви записуватимете назву книжки і кілька речень, про що вона. Це може бути такий живий щоденник в соціальних мережах, наприклад, там в Тіктоці чи в Інстаграмі, де ви фіксуєте книжку зображення книжки, відповідно час, коли ви її читали, бо у таких публікаціях є прив'язка додати. Ви фіксуєте, про що вона. Нехай це буде три речення. Три характеристики особливості: чим вона цікава, кому вона цікава, для того би потім ви могли до неї повернутись, або ваші підписники, ваші друзі, колеги могли зацікавитись цим текстом і теж його прочитати, або подискутувати з вами, можливо, хтось в вашому оточенні теж його вже прочитав, і ви можете знайти ще одну тему для розмови: показувати, що ви читаєте книжки не соромно, і, навпаки, в сучасному суспільстві. Це щось позитивне книжка, це неодмінний атрибут будь-якого інстаграму. Ми про це з вами говорили на початку. Ви можете зареєструвати аккаунт на Goodreads і залишати свої відгуки. Український Goodreads лише розвивається, але американці, британці, європейці активно дописують свої читацькі відгуки там і обмінюються думками про ті чи інші книжки. Є секрет. І я готова вам його відкрити. Про що насправді шкільна програма? Коли ми скиглимо, що нам не подобаються тексти шкільної програми, ми не розуміємо, про що вони. Про що ж вони? Протягом 9, 10, 11 класу, тобто протягом всієї старшої школи, ми читаємо тексти від фольклору, тобто від початків, від зародження ще до писемного української літератури, аж до наших днів. І на кожному етапі українська література, як будь-яка європейська світова література, була інакшою. Так, можливо, ми не розуміємо поетів, романтиків та їхнього захоплення народними мотивами, але ми для себе розглядаємо ці тексти в розрізі ХІХ століття. Тобто, так мислили такими категоріями добра і зла, хорошого і поганого, чоловічого і жіночого тоді, в той період. Або такими були модні тенденції в цей період. Ми для себе фіксуємо це різноманіття для того, щоб зрозуміти, як, зрештою, до ХХ століття і до наших днів включно формувалась література, як по крупинках, по намистинках вона складалась для цілісності процесу, для розуміння того, що було основою. Адже різні митці різних поколінь, не лише літератури. А й світового мистецтва покликаються на ті чи інші тексти, на ті чи інші візуальні зображення, на ті чи інші коди, які є впізнаваними впізнаваними для суспільства. Тож важливо знати українську літературу ще й для того, аби впізнавати коди в нашому мистецтві. Як шукати літературу для читання? Скористайтеся, наприклад, порадою друзів або батьків-чителів. Старших колег, того, чій думці ви довіряєте. Довіртесь просто бібліотекарю. Довіртесь продавцю в книгарні. Дослухайтесь до поради когось іншого. Звісно, ми мали би говорити сьогодні про літературу рідного краю. Але всі ми в різних куточках України і для кожного рідний край інакший. але… Давайте зважати на те, що в сучасній українській літературі нас цікавить не територіальний принцип. В сучасній українській літературі нас цікавить не ієрархія, головний поет Шевченко, головна поетка Леся Українка. Ми відкидаємо в сучасній літературі ці ієрархічні принципи. І на вікові принципи ми не зважаємо теж, якщо він старший, це означає, що він написав більше і він кращий автор, ніж оцей молодший. Ні, це їджизм, навіщо це. Ми дивимось на тих, хто перебуває зараз в процесі, хто зараз пишуть, хто створює літературу про нас сьогоднішніх і сьогоднішній день. Навіть якщо це література про давно минуле, вона все одно написана з перспективи наших сучасників. Як слідкувати з літературою? Я пораджу вам кілька сайтів, де ви можете знайти новини. Зокрема, це сайт Читомо. Де публікуються рецензії, відгуки, критичні матеріали, так само, як і сайт Літакцент. До речі, Літакцент ще й дає свої щорічні премії премії, які визначає авторитетне журі за найкращі, найцікавіші книжки року: есеїстику, дитячу літературу, прозу, поезію. Так само преміями відзначає і книга року BBC Україна, чи не найавторитетніша премія філії британського авторитетного видання BBC. Для дітей про дітей, про підлітків пишуть барабука і букмоль. Дуже багато книжкових блогів ви знайдете на якабу. Там будуть книжкові добірки, інтерв'ю, варіанти, що почитати на будь-який смак. Про книжкові події, де ви можете зустріти письменників, критиків, перекладачів, інших книгоманів або тих, кому цікаві книжки, можна прочитати на українському літературному центрі. Там постійно оновлюються новини про ті чи інші заходи в регіонах, в різних українських областях, містах, містечках. Регулярно відбуваються заходи різних форматів: презентація, дискусія, зустріч з автором. Найбільшими книжковими подіями в Україні є Книжковий арсенал в Києві навесні та Львівський букфорум Восени. На цих подіях збираються всі українські письменники, дорослі. Дитячі різних вікових категорій, там можна їх не просто побачити, з ними можна поспілкуватися, можна поставити те питання, яке вас так турбує, якщо ви доти соромилися зробити. Там можна послухати наживо їхні презентації і зрозуміти, якою ж автор є так само людиною. Іноді це є визначальним. На всіх письменників можна підписуватись в соціальних мережах і слідкувати за їхнім життям. Здебільшого це дуже цікаві особистості. Сьогодні ми з вами поговоримо про Young Adult Literature або Тінліт, тобто літературу для підлітків. Літературу, рекомендовану і Міністерством освіти, і пані Анастасією. Якщо ви зацікавлені у тому, аби стати частиною підліткової спільноти, яка читає, я раджу вам сторінку в інстаграмі на виборі Teen Award премії. Підліткової премії, яку дають підлітки за підліткову літературу. За ті книжки, які. Перекладені українською мовою, які, власне, вийшли українською мовою за книжки з найкращим дизайном. Підлітки збираються, обговорюють і визначають, що для них є найцікавішим. І нагороджують книжки авторів, видавництва, а також пишуть рецензії. За цим дуже цікаво спостерігати. Я хочу розповісти вам про кілька книжок. Зокрема, про 1361 рік і про битву на Синіх водах пише Володимир Рудківський. Ви побачите, що відбувалось за лаштунками однієї з найбільших європейських битв. Або якщо рухатись далі історичними періодами, то про часи Козаччини написав Олександр Зубченко, трилогія, перемагаючи долю, де є козаки 17 століття, і любовні перипетії, і вороги, і друзі, і все, що там відбувається. Якщо ж вам ближче... Початок ХХ століття, то я не можу не порадити вам шпигунки з притулку Артеміда Наталії Довгопол, йдеться про 1910 роки перед Другою світовою війною і про дівчинку, яка опинилась в притулку для обдарованих дітей. Яке навчання проходять героїні, ви можете прочитати в цій книжці. Якщо ж вас манять, Нульові, тобто двотисячні, то відкрите для себе Анастасію Левкову, старшокласниця, першокурсниця. Це такий собі щоденник. Від старших класів аж до вступу в університет, переїзду в інше місто, які проблеми вона вирішує, як, з чим вона зустрічається, відсутність мобільних телефонів, поява інтернету, як це все розгортається в її житті. Андрій Бачинський. Автор гостро соціального роману 140 дБ тиші про хлопчика з великим майбутнім музиканта Сергія. Він надзвичайно талановитий музикант і мріє завойовувати світові сцени, але якось він їде з батьками в машині, вони потрапляють в аварію, вони гинуть, а він втрачає слух і потрапляє в сиротинець. І як по новому без музики, серед тиші, обдарованому музиканту, будувати своє життя. Натомість «Батага веселих волоцюг це набір веселих класних історій про трьох підлітків, трьох друзів, які знаходять пригоди. Є література для хлопців, є література для дівчат це все стереотипи. Сьогодні будь-хто може читати будь-що, якщо автором тексту є жінка чи чоловіка, або головна героїня, дівчинка чи хлопчик, це не має ніякого значення, тому що нам йдеться про людей. І людські моделі поведінок, однак історії про автомобілі та футбол дійсно можуть бути трішки цікавішими хлопцям, тому 10 історій для хлопців саме для вас. Власне, дівчачою літературою називають солоні поцілунки Ольги Купріянди на кожній сторінці. Інакше розгортаються стосунки, бо є смски надіслані не тому, є електронні листи, отримані не від того. І щоденник Лоли. Можливо, ви бачили серіал Школа так от це щоденник головної героїні Лоли. Такий собі приквел до серіалу, що відбувалось з дівчиною до того. Як у 15 років себе почувала ця юна блогерка, які перепони вона долала, які виклики приймала? Анастасія Нікуліна Сіль для моря роман про дівчину, в якої є добрий друг, білий кит, а ще проблеми з батьками, зрада, дружба, перемога і море. Море, яке шумить, море, яке насправді дуже близько. А Войтенко пропонує історію у світлі світляків про трьох підлітків, які живуть в сучасному світі, в світі, де не потрібно мати нічого крім планшета. В планшеті і школа з домашніми завданнями, і чат з батьками, і з друзями, і все життя крутиться навколо планшета. А що станеться, якщо раптом зникне інтернет? Що буде, коли зникне світло? І потрібно буде вчитись жити? Без планшета, без інтернету. Про це у двотомнику Ольги Войтенко. Фантастичний роман Наталії Матоліниць Гесі розповідає про 15-річну Гесію, яка мріє зробити людей щасливими. Вона живе в таку собі бель-епок, ходить на бали, вдягає гарні сукні, мало би турбуватись і перейматись лише цим. Але вона має чарівний фотоапарат, який робить людей щасливішими, а її дещо кволішою. Володимир Арінєв один із ключових українських фантастів. Його перу належить і душниця, і дитя писиголовців, і багато інших творів для підлітків. Про його творчість ми поговоримо за кілька уроків. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували 5 причин для того, щоб читати з книжки Ростислава Семківа Як читати класиків. Ми з вами говорили, що читати можна будь-де і будь-що, головне знайти свій текст, свою тему. Ті світи, які цікаві для нас і які нас захоплять. Книжку можна взяти в бібліотеці чи книгарні або позичити. Не бійтесь радитись із друзями, не бійтесь радитись з іншими людьми, а також радити самостійно. Пишіть в соціальних мережах, заводьте щоденники, знаходьте свої хештеги. Завжди можна запитати, що читати у пані Анастасії. Вона радо з вами поділиться. А зараз зосередьтесь, протягніть руки до екрану та отримайте надійний заряд на читанні. Саме цей кіт, саме на цьому слайді, надихне вас на те, аби відкрити книжку і почати читати вже сьогодні, і випрацювати цю звичку вже зараз. Я чую дзвінок, це означає, що нам пора завершувати. Дякую вам за урок. Бажаю вам гарного читання!